Василь Черниш, Валерій Ващук, Іван Бондарець, Марк Іванюк, Леонід Корж, Тимур Шармайданов. Це далеко не весь список активістів, які постраждали від репресій в Криму. У перший рік з початку окупації на території півострова було вбито або ж викрадено й досі не знайдено 24 активісти. Серед них й українці, й кримські татари. У цей самий час російська влада заявляє, окупації ніякої не було. І крові мирного населення ніхто не проливав. Та факти свідчать про зовсім інше. Зокрема, 3 роки тому було вбито кримського активіста Решата Аметова. Кадри, як його забирали російські військові, облетіли всю країну. Та попри це, винних у вбивстві й досі не покарали. У окупаційної влади є всі доказательства, вся необхідна доказательна база для того, щоб завершити це уголовне діло. Кадри, личности, фактура, все имеется, но дело на данный момент приостановлено, и по прошествии 3 лет мы не имеем не то, что осужденных за убийство кримсько-татарского активиста, но даже завершенного дела. Хоча минуло вже 3 роки, відтоді, як зникли 24 активісти, в ретроспективі про події не слід говорити, кажуть експерти. Репресії тривають і досі. Всього день тому з обшуком прийшли до ветерана національного руху Зуза Салієвої працівники ФСБ. Її сина, громадського активіста Сейрана Салієва, забрали та повезли в Бахчисарайський РУВД. Затримали його нібито через те, що чоловік оголосив у гучномовець в мечеті про обшуки і арешти в Бахчисараї. Виходить, люди в Криму не захищені. Покладатися їм немає на кого, тож чимало кримчан просто покидають власні оселі. Сьогодні вот эти действия российских оккупантов на территории Крыма, бескровные, как называют они, они повлекли депортацию, и такой, знаете, нового вида депортацию крымско-татарского народа, коренного народа с территории Крыма. В результате сегодня почти 10% коренного народа покинуло родину. Щоб люди повернулись додому і жили на своїй землі в безпеці, треба повернути Крим, кажуть експерти. Проте зараз це завдання видається майже неможливим. Але представники кримсько-татарського народу все ж бачать вихід. Кажуть, допомогти повернути півострів Україні можуть українські ЗМІ. Журналісти мають доносити інформацію до міжнародної спільноти, гучно говорити про порушення прав і свобод людей на півострові. І не одноразово, а систематично.